Отже, Анатолію Івановичу, ви начальник управління капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації, і функції вашого управління входить виконання функцій замовника при будівництві об'єктів, при їх реконструкції, і потім ви здійснюєте нагляд за ефективним використанням цих коштів, які видавались на капітальне будівництво. Скажіть, будь ласка, які об'єкти у нас були найважливішими у 2017 році? І чи всі вони закінчені, скажімо, введенням в експлуатацію? 2017 рік у нас був ознаменувався тим, що у нас прийшли кардинальні зміни в будівництві. Це з вступленням в чинність закону України про внесення деяких змін до законодавчих актів України щодо удосконалення містобудівної діяльності. У нас були відмінені класи категорії складності об'єктів і залишилися тільки три класи наслідків і відповідальності. В зв'язку з цим у нас відсотків 90 всіх об'єктів відносить до третьої категорії складності. А вони не потребували проходження всієї комплексної експертизи, а проходили тільки в частині кошторисів. Ці всі об'єкти проходять комплексну державну комплексну експертизу, і проєктанти, і експертиза, тому що відповідальність їхня повишається згідно даного закону, більш ретельно готують і проєктну документацію, також проводять експертизу. В зв'язку з цим терміни і проєктної документації, і експертизи у нас подовжуються, і роботи, які мали розпочатися раніше, допустимо, у другому кварталі, в третьому кварталі, у нас були трохи відтерміновані, що призвело до того, що деякі роботи ми не встигли виконати у 2017 році. Чи є в області об'єкти, які, можна сказати, стали перехідними, тобто не завершені в 2017-му, і ми будемо працювати над ними у 2018 році? Всього у нас було заплановано в 2017 році виконати роботи на загальну суму порядка 113 мільйонів гривень. По джерелам фінансування це порядка 42 мільйонів – це кошти Державного фонду регіонального розвитку, які проходили через управління капітальним будівництвом. 56 мільйонів – це бюджет розвитку обласного бюджету. 9 мільйонів – кошти субвенції Державного бюджету, і порядка 6,2 мільйонів – це кошти природоохоронного фонду на навколишнє середовище. За прошлий рік освоєно коштів порядка 80 мільйонів гривень. 1,5 мільйони на виготовлення проєкту кошторисної документації – це по 12 об'єктах, в тому числі і кошти – це обласна лікарня, де був розроблений ескізний проєкт, і ряд других об'єктів. Які об'єкти саме в сфері медицини ми можемо сказати, що будуть введені у 2018 році вже в експлуатацію? На 13 об'єктах у нас були завершені роботи в повному обсязі. Це такі об'єкти – обласна дитяча лікарня. 5 об'єктів, з них 4 завершені. Це у нас рентгенологічний кабінет, де, ви знаєте, установлений новий рентген-апарат. Покрівля головного корпусу та харчоблоку теж набула в незадовільному стані, і багато було нарікань на те, що тече і приходить до непридатності конструкції. Також була замінена лінова каналізація, виконав частково ремонт по коридору 4-го поверху. У жовтні місяці також була розроблена проєктна документація на капітальний ремонт хірургічного відділення даного закладу, але в зв'язку з тим, що процедури тендерних закупівель прийшли у нас в листопаді, договір був заключений у грудні місяці, із мільйона гривень, який виділявся на виконання робіт, було тільки використано 480 тисяч гривень. На сьогоднішній день кошти виділені, роботи продовжуються, і в квітні місяці підрядник планує завершити дані роботи. Декілька було об'єктів, як я вже сказав, у нас на суму 64 мільйона, з них освоєно 47 мільйонів.
Сюди це включаємо і харчоблок Троїцька, 48, Білопольський шлях, 22, капітальний є ремонт виконано для наркодиспансера, ну і частина других об'єктів. Також у нас в 2017 році проводились роботи по реконструкції комунального закладу Сумський обласний психоневрологічний диспансер під комунальний заклад обласної ради та обласна клінічна лікарня. Ведемо перемовини і будемо проходити експертизу ескізного проєкту із подальшим схваленням на рівні Кабінету міністрів та згідно діючого законодавства. Розробляємо проєкт другої черги будівництва, куди будуть входити блок В, який не закінчений, і підсобні споруди, які були, будувалися при будівництві психоневрологічного диспансеру. Це і овощосховище, гаражі, теплий склад і автодороги. Плануємо на ці цілі вже на цей рік виділено 10 мільйонів, планується ще додати кошти, але їх не буде недостатньо. Ми, ну, треба шукати джерела фінансування, щоб цей проєкт завершити. Він дозволить переїхати вже терапевтичним відділенням повністю на нове місце. Управлінням охорони здоров'я Бутенко і Сергієм Павловичем, а також головним лікарем, був представлений цей проєкт. В цілому він був схвалений прем'єр-міністром. Згідно кошторису, 880 мільйонів гривень буде коштувати даний проєкт. Із них 20 мільйонів вже кошти, які не завершено будівництво, які на сьогоднішній день вже ми маємо. При наявності коштів за 2.5-3 роки можна даний об'єкт в цілому побудувати, ввести в експлуатацію. Угу. Ну, у нас серед медичних закладів, про які ми зараз говоримо, є такий Довгобуд, Ахтирська лікарня. По Ахтирській є ЦРЛ, Довгобуд. Будівництво, яке психоневрологічного диспансеру був розпочати в кінці 80-х, на початку 90-х років, було в 2000-х роках введено першу частину, це терапевтичну поліклініку і терапевтичний корпус. Потім будівництво возобновилося в 11-12 роках, де частково були побудовані приміщення, харчоблок, господарчі корпуса, але будівництво із-за відсутності фінансування було припинено і відновилося тільки в 2015 році. В 2015 році ми ввели 2 пускових комплекси, 3-4, це хірургічний, господарчий корпус і частина діагностичного центру там була. В 2016 році ми закінчили роботи по 5-му пусковому комплексу, це перший, другий поверх, і ввели їх в експлуатацію, де ортопедичне і приймальне відділення розміщене. І на сьогоднішній день, в тому році, ми провели тендер закупівлі робіт на завершення всіх робіт по даному об'єкту. Вартість всіх робіт була 65 мільйонів. По процедурі закупівлі там зекономили порядка 6 мільйонів гривень. І в прошлому році виділені кошти на 35 мільйонів. Але в зв'язку з тим, що роботи ми розпочали десь в серпні місяці, і надходження коштів було на листопад-грудень місяць, нам тільки вдалося використати 25 мільйонів гривень. Але роботи ведуться, і при наявності коштів ми в цьому році даний об'єкт повинні завершити і здати в експлуатацію. Ну, Велика Писарівка, там прийнято рішення, воно не є госпітальним округом, і прийнято рішення передачу їм на їхній баланс, і вони мають приймати рішення про
про подальше використання даної будівлі. По онкодиспансеру на сьогоднішній день опрацьовуються вільні кошти на проведення проєкту під підлінійний прискорювач. На сьогоднішній день вже виконана зйомка даної території, де планується встановити будівлю для лінійного прискорювача. Опрацьовуємо питання з проєктною організацією. І в другий квартал у нас є такі задумки, щоб виконати проєкт під дану будівлю. Вартість даних робіт по установленню порядка 25-27 мільйонів. Це сама будівля і окремими пунктом буде йти вільне коштів і придбання самого обладнання. Анатолій Іванович, а які є об'єкти у сфері освіти? Над чим працює зараз освітня сфера? Зараз дуже багато об'єктів виконують об'єднані територіальні громади, а є якісь такі, над якими здійснюєте нагляд ви? Згідно програми «Новий освітній є простір», в тому році було визначено 6 шкіл, які будуть і виділяються фінансування із Державного фонду регіонального розвитку і з місцевих для приведення приміщень до норм відповідності. Значить, ми були визнані замовником будівництва Краснопільської загальноосвітньої школи, виділялись кошти, вільні кошти на в сумі 9 мільйонів 350 тисяч гривень, із них виконані роботи на суму 9,100, із цих коштів 5 мільйонів кошти ДФРР. Проведено коригування проєктно-кошторисної документації, і на сьогоднішній день проходить експертизу, і будемо поновлювати роботи. В цьому році ми також ці роботи завершимо. Також нам передали функції замовника, згідно розпорядження голови ОДА, і прийняла Хатінська об'єднана територіальна громада про визнання нас замовниками по реконструкції школи даної об'єднаної територіальної громади. Але це було вже у листопаді місяці, ми провели процедуру закупівлі, а після того ще був проєкт доопрацьований, і в зв'язку з зміною предмету закупівлі прийшлося тендер відміняти, і ми зараз готуємо документи на цей рік, і вже будемо подавати в ближайший час на об'явлення тендеру. Вони вправі визначати самі замовника, це основно виконують функції такі по Миколаївці, по Недригайлу, було де створені вже свої територіальні громади, у них є відділи освіти, які виконують функції замовника. Але технагляд і консультацію виконуємо ми. Вийшли з пропозицією самі територіальної громади, щоб функції замовника передати вже по другому етапу будівництва цих школ управління капітального будівництва. І на цей рік зараз ми готуємо пропозиції по тій же Краснопільській загальноосвітній школі, це Краснопільська об'єднана територіальна громада, по Недригалівській школі, Недригалівська територіальна громада і по Миколаївці. Кілька років тривають роботи з реконструкції, з оновлення обласного театру драми і музичної комедії імені Щепкіна. От недавно були здані гримерки в експлуатацію. Як продовжуватимуться роботи в цьому році на обласному театрі? В напрямку культура у нас було декілька об'єктів. Це і об'єкт капітальний ремонт покрівлі училища мистецтва імені Бортнянського, де умови були незадовільні, затікали. Ми в тому році виконали і утеплення покрівлі, і саму покрівлю. На сьогоднішній день вже там помінялися умови. Також у нас були велись роботи по Щепкіна, мала сцена, де виконані роботи об'єктивну експлуатацію. Також виконані роботи по другому поверсі, по гримеркам. Недавно ми там були, але не в тому році не вдалося їх повно завершити в зв'язку з додатковими роботами, які виникли в процесі будівництва. В першому кварталі на сьогоднішній день роботи вже, можна сказати, завершені. Зараз готуються документи на здачу об'єктів в експлуатацію. Також в нас планувалося провести роботи по
підйомнику, але із обмеженими закінченнями бюджетного періоду і обмеженням часу не вдалося закупити підйомник підрядної організації, так як його витримання 90 днів, а у нас вже було менше часу. І на сьогоднішній день виконані подробні роботи всі, ведуться перемовини з організацією, з постачальником, уже заключений договір підрядником, і в ближайший час будуть відновлені роботи. І, ну, на протязі другого кварталу, десь до травня місяця, ми повинні встановити цей підйомник. Чи є в області об'єкти в роботі, скажімо так, які стосуються природоохоронних якихось заходів, можливо, якась інфраструктура така, як будівництво водогонів чи якихось інших мереж? В прошлому році передали функції замовника по 7 природоохоронним об'єктам на суму 6,2 мільйона гривень. Частково нам вдалося виконати роботи. Це проєктні роботи по реконструкції каналізаційних очисних споруд та напірного колектору по вулиці Дачній в СМТ Буда, де використано кошти на суму 230 тисяч гривень. Також виконані роботи по зливній каналізації по вулиці Воловій у місті Глухів на суму 1,7 мільйона гривень. І по шостке напірний колектор по вулиці Депутатській, де передбачались кошти у сумі 833 тисячі гривень, використано кошти в сумі 350 тисяч гривень. На сьогоднішній день необхідно виконати коригування проєкту, тому що там прийшли зміни і роботи невозможно було виконати в повному обсязі згідно той проєктної документації, яка малася, була в прошлому році. По другим проєктним роботам, які в нас були, це відповідно очисних споруд у СМТ Велика Писарівка, планували зробити проєктні очисні споруди, але в зв'язку з відсутністю містобудівних умов обмежень, які не видали дані місцеві органи самоуправління, ми не змогли виконати ці роботи. Хоча проєкт був розпочатий, виконано де розміщення проєкту, ну, предпроєктні роботи. Але проєкт договір не був укладений, і ці роботи не виконані. Також у нас виділилось 250 тисяч на закінчення робіт, проведення пусконаложених робот по Красному селу, зараз нині старе село. Так же само необхідно відкривати проєкт. Сьогодні також ведуться перемовини із проєктною організацією, із підрядником, щоб відкривати проєкт, нести зміни і закінчити ці роботи. Анатолій Іванович, чи можете ви сказати, от з вашого досвіду роботи, чи стали ми будувати краще, чи стали ми будувати більше, чи стали виділятись більше коштів на об'єкти будівництва в нашій області? Кошти, які виділялися і були використані у 2017 році, вони на рівні коштів 2016 року. Така проблема в будівництві – це кадри, будівельні кадри, який у 2016-2017 році пішов відтік в зв'язку з малою заробітною платою. На сьогоднішній день виноситься питання на сесію вже про збільшення кошторисної заробітної плати, яка враховується при складанні кошторисів до рівня 7200 проти 4195, які були у нас прийняті рішення обласної ради на прошлий рік.